20 травня в Україні День банкіра. Для Анатолія Єпіфанова, який створив у Сумах Українську академію банківської справи, де готують професійні кадри для банківської системи України, це й особисто, і професійне свято. Почесний президент одного з кращих в Україні навчальних закладів і заслужений економіст України. Вся історія становлення банківської системи України і введення власної національної грошової одиниці гривні відбувалась і за його участі. Поряд із головою Національного банку, уродженцем Сумщини Володимиром Стельмахом. День банкіра, він названий був в честь українського банкіра в зв'язку з реформою, денежною реформою. Я можу сказати, я дуже вважаю двох чоловік, які зробили цю реформу, в першу чергу Стельмах, тому що він великий банкір. Я не хочу сказати і ролі Ющенка, і пойти, якщо б не Стельмах, який приїхав в своє время працювати на Україну із Росії, точніше він зробив банківську систему в 20 странах світу, починає з Куби. Куби він став героєм Куби. Це перший герой Куби, практично іноземний чи іноземний професіонал. Через 5 років йому дали героя Фідель Кастро. 5 років він займався фінансовим ето. Він зробив Національний банк Кубі. І, між прочим, першим цим головою був товариш Че Гевара, такий революціонер, який нічого в банківській системі не зображав і кричав при Фіделю: «Отправте мене воювати, я там». Він його відправив в Латинську Америку, де його уграли, звісно. Ну, крім того, ще 20 країн він зробив реформу. Вони зробили реформу на Україні при валютних, не валютних, а резервах держави, які лежать в Національному банку, 5,5 мільярдів. Це ризикнуть на таке діло, тільки ми смілі люди, професіонали, спеціалісти своєї справи. Зроблено безобідно. При курсі 1,7 була встановлена гривня. Ніхто не замітив, як ця реформа пройшла. Замінили, ніхто не обіжен, нічого. Велика Росія має більшучі золоті, алмазні і валютні запаси, боїться вийти на цю реформу. І курс рубля падає з кожним днем. Хоч і в нас він із 1,7 сьогодні 27,5, якщо не ошибаюся. Це діло виросло за ці роки, з 96-го року, по на сьогоднішній день такий став курс. Це не годиться. Те реформування, яке пережила банківська система згодом, Анатолій Єпіфанов різко критикує як провальне для України. Так само вважає, сьогодні в країні небезпечна фінансова ситуація в державному бюджеті і з роботою економіки. Уграли всю науку, і товариш Арбузов, і товариш Гонтарєва по повній програмі спустили банки. Сьогодні розорили регіональні банки, зацентралізували, кожен олігарх під себе банчик зробив. І товариша Петра Олексійовича, і товариша Тігіпка, всіх банки є. Тому що без банків нічого ти не зробиш в своїй олігархії. Тому і управляють через ці банки, і виводять денежки отуди у зони різні, офшорні. І валютні резерви є у нас. Но у нас багато долгів перед внешнім міром. Уже говорили 140 мільярдів, сьогодні вже й цифри називають. Це страшно, 140 мільярдів, це практично 5 бюджетів наших, або 6 бюджетів України. От коли ти будеш должен, ти ніколи не будеш незалежним. А то незалежно. Незалежна Україна дуже хороша, і вона так йшла к цьому. Я завжди говорю, що ми сьогодні являємося суверенною державою, тому що ми маємо кордони, і маємо на кордони охрану, приграничну, маємо правоохоронну систему, маємо свою владу, це суверенна держава. А незалежна, вона не може бути незалежною. Тому що кожен залежить друг від друга. Сусід від сусіда, брат від брата. Тому ми всі залежимо друг від друга. І, звісно, вишиванки ми носимо, це хорошо, це традиція, все остальне. Хотіли, щоб до вишиванки ще було в деяких людей в голові щось. Так, як думати, як цю Україну вивести із того, що довели її за 30 років. Це саме велика країна була, втрая в цьому. Одна із кращих по воєнному вооруженню в Європі. І друга після СФСР була країна,
і 16 республік в Союзі. І тому, що сьогодні ми знаходимося на такому місці, я не знаю, на якому зараз ми перейдемо, в чому ми знаходимося. Тому, от, якщо ми так будемо управляти, так робити, так красти, так варувати, олігархія. Олігархія, я вже говорив, ще раз повторю. І ніхто раніше не знав, що таке олігарх. Енциклопедії не було до 90-х років, поки не розвалився Союз. І вкрай практично олігарх тільки на Україні. В Росії їх не слышно, в Литві, Прибалтики не слышно, в Молдові не слышно. Там є мільйонери-мільярдери. Теж у них не це. Так от мільярдер-мільйонер був і раніше, і сьогодні є. А в нас олігархи, тому що наші всі пішли багаті в політику. Капітал із політикою – це олігарх. З олігархами так просто поборотися, всі розказують, скільки б ти не називав. Ви дали їм право своє время. І дали всі понемножку на кожному етапі времени президенти. Начиная і з уваження Леоніду Даниловичу, я отношусь, з ним попрацював довго-довго. І він сильний мужик, сильний руководитель. Но він попустив вожі свій час. І то приватизація, а точніше ваучери колись були, ці ваучери були придумані і при Кравчуку вже почали працювати не в ту сторону, і при Кучмі. Тоді все поскупали за копійки, тому що банкроти стали заводи, ніхто нічого получав, а потім скупили і привіт, і приватизували за копійки всю нашу промисловість. То, що сьогодні готується по повній програмі і в земельній реформі. Анатолій Єпіфанов неодноразово наголошував, земельна реформа в її теперішній проєкції – це наслідок украй недосконалого закону про ринок землі, ухваленого торік українським парламентом. Земля – головна цінність всього українського народу, як історично, так і законодавчо, за Конституцією. Тому впевнений, продаж родючих українських чорноземів з 1 липня стане величезною помилкою, особливо щодо українців, які позбудуться за безцінь своїх земельних паїв. Земельна реформа, я вже говорив, ще раз повторю, і 100 разів буду повторяти. По цим ділам, якщо люди щось зображають. Поки землю, я говорив, не назвуть товаром, спочатку товар треба зробити, інвентаризацію ще раз повторяю, і 100 разів буду повторяти. Оцінку землі зробити, назвати, скільки ця земля на ринку стоїть. Я говорив, 20 до 40 до 50 тисяч гектар має бути. І щоб люди, які сьогодні мають паї, знали об цьому. Особо треба проінвентаризувати державні, комунальні землі, розібратися, що розпахані посадки, що розпахані польові дороги, хто за той день бере, і звісно, хто бере. Питання в цьому. І закон треба прийняти, що оренда землі, яка була зроблена на 49 метрів, в односторонньому порядку її розірвати не може. Тобто я маю пай, і я віддав пай в експлуатацію комусь в оренду, я не можу без його согласия розірвати. Що це закон? Оце зробіть. В першу чергу. Потім ринком назовіть. Товар назовіть, земля товар. Подар ринок, треба щось продавати. Товару то нема, як такового. А ринок, тому будуть скупати холдинги, ті, які сьогодні 50% мають іностранного капіталу. І наші десь крупняки, ландіфундісти. Це вони завтра ту землю зашелестить, викупить у бабки, в дітки і моїх сестри, як я говорю. Вона віддасть свої 13, не 13, а в неї 3 гектара, а в сім'ї 13, віддадуть по $1000 за гектар чорноземля. І таких буде в цьому, тому що виходу нема. Так ті, вони сьогодні ж не продають, теж земля продається, тільки закрита. Тому що дають їм 5, дають гроші по 1000. От в мене є знайома одна в Тернів. Вона продала свої 5 гектарів, сину треба було квартиру купити. Це діло, тому за 5 тисяч дав 5 гектарів хорошого чорноземля і продлив на 49 літ. А зараз продав і забув, що вона взагалі є. І вже хазяїни, тому що земля ринке. От це поки це буде, і ляпають, язиками. Не способні, так треба вчити було банківську ідею. А то ринок прийняли, з першого числа я не знаю, що буде. Тому що спішать все. Ті, що заінтересовані голосують, там сидять його інтереси у землі. Потім, крім землі, вже нічого не залишилось. А якщо землі дійти до річок, то до нашої екології ще родної, якою ніхто нічого не займається. А воно ще прийду до мусорного заводу, і от вся наша програма, яку має тягнути товариш президент і уряд. За даними всеукраїнського екологічного рейтингу областей, серед найгостріших проблем Сумщини – поводження з промисловими і побутовими відходами. Та проблема, що останні роки поглиблюється в усій державі – швидке зневоднення територій, зміління і пересихання озер, ставків і річок.
Як приклад екологічної біди – річка Сумка. Суцільні зарості майже забивають її русло влітку, а сумчани захаращують її сміттям. Подивіться, що робиться з річками, з малими. Вони вже висохли всі. От у мене там Сумка. Ага, я колись мост там зробив, уже труби забиті мусором. Звісно, ми, граждані України чи громадяни України, відносимося, як будто це не мій город. Спускається до річки аж до води. Ну, є же зони прибережні. Ви ж це екологи, дивіться за тим порядком, присмотріть. Установіть це діло, штрафи введіть. Ну, не можна, щоб ти ґрунт отак посить над річкою, завтра дощ піде, весь ґрунт буде в той річучці нещасний. Вона й там, бутилка вся валяється. І саме кидаємо, а потім возмущаємося, що ми так погано живемо. І чого води в нас нема? 143 місце, Україна сьогодні із 187 стран, 143 місце по воді, яке має такі водні запаси. Уже джерела не працюють, колодці висихають, річки висихають, все висихає. От цим нас займатися екологією серйозно, іначе ми оставимо дітям і внукам, неізвісно що. Забувати старе не можна ніколи в житті. Хто забуває історію, то забув, не буде майбутнього мати. І тому екологія сьогодні – це номер один. Екологія, що то? Той мусор. Що ми, до чого ми дожилися? Проблема із проблем для України – це сміттєзвалище. Понад 8,5 тисяч гектарів території держави завалено сміттям. На Сумщині майже 180 сміттєзвалищ. Тому Анатолій Єпіфанов наголошує, як важливо збудувати сміттєпереробний завод. Та дякує міським депутатам, які у вересні 2020 року на позачерговій сесії проголосували за розробку проєкту землеустрою під земельну ділянку 5,5 гектарів для побудови в Сумах сучасного сміттєпереробного підприємства. Його мають збудувати за півтора роки. Обсяг іноземних інвестицій – 25-30 мільйонів євро. А гарантами отримання цих інвестицій та будівництва виступили Анатолій Єпіфанов і екс-голова Національного банку України Володимир Стельмах. Сьогодні ніхто не хоче займатися мусорозаводами. Мусорозавод може побудувати крупний город. Суми тяжело. І Суми можна свої гроші побудувати, між прочим. І взяти кредит і зробити гарантію. Дай Бог, Лисенко ці питання розуміє. Я з ним розмовляв. Землю що виділили? Землю виділили. І сьогодні вже йдемо. Не просить когось гроші і проценти платити. Сьогодні є пенсійні компанії, які дають гроші. Ну, гарантом може стати влада. Сьогодні розрішено місцевої влади бюджетом стати гарантом цього діла, щоб гроші не пропали, ніхто їх не вкрав. У всіх опроси робить. Тут вони роблять. А другий, от Львов, або другий, я вже говорив, до Лухова привозили мусор, сплавляли. Тому що на мусорі два підйоми. Перший підйом, коли збирають типу організації наших мусонів, гроші беруть. З мене беруть гроші, з любого беруть гроші, з бюджету беруть гроші за те, що вивозять мусор. Тепер везуть на свалочку. Захоронення. Ну, то ще бомжі почистять, тому вони дочистять кое-що бутилочки хороші, а остальне. Привозять, хоронять. За це гроші бюджет платить. І ложить, пишуть, що отак положили, а положили отак. А показали в бюджеті в сміті отак. От весь вопрос, два підйоми. Германія, я говорив ще раз, ще в 90-х годах, коли я приїхав на майн, там мене один знайомий живе, кооперативщик беглий, удрав колись із України, перший кооператив, щось начудачив. Діло не в цьому, його в три мішка висить, бутилки, мусор і ще щось, пластмаса. Так йому гроші платять, мусорні заводи, платять йому гроші, а не то, що це. І вивозять, беруть 5 з мусорозаводу, і ці фірма перевозна типу мусона. От так треба построїти все, це діло зробити. Інвесторів чекають до Сум у травні. Ще раз приїдуть на той неділі, а то я вляпався в це діло. А якщо вляпався, я обов'язково витягну. Не зразу, але витягну. Ага. Такий в нас строїтель, характер строїтельний. Тому от це, якщо ми вплотную всі будемо займатися цим ділом, то в нас буде і екологія, буде мусорошон, екологія, будемо крючкам собі відносити, як полагається, буде екологія. От це саме головне, не засоряти їх бутилками і всім остальним вопросом. От я бачу в цьому рішення вопроса. Ну, повинна бути самодисципліна у нас, громадян України, громадян Сумщини, міста Сум, села і все остальне. По-другому не можна. Ми самі для себе живемо, за дітей теж думати. Тому мусорчик сложи.
Или закопай еще, если нужно. Да, это будет мусорозавод. Это проработка, это деньги. Это большие деньги для города. Отрабатывается это дело, это прибыль. Стоит мусорозавода 15-20 миллионов. Срок окупаемости 5 лет. А потом 15 миллионов будет приходить каждый, ну, год, ну, 5-6 миллионов будем проходить бюджет. Вот это проект. И этим надо заниматься. И мусор чистый будет, и доход будет. Никакого бизнеса нема. На мусоре зарабатывает великий бизнес. А все остальное на воровстве, к сожалению. І на бюджетних деньгах. Підсумки двох років президентства Зеленського Анатолій Єпіфанов коментує дуже коротко та вважає, що зараз не час для розмов. Владі слід більше сконцентруватись на ключових проблемах країни, що сьомий рік живе в умовах війни. А саме, як зупинити падіння української економіки, відтік людей на роботу за кордон та проводити розумну політику у податковій сфері, особливо щодо малого і середнього бізнесу. Я прес-конференцію поки не дивився, тому аналізувати не можу. Я аналізувати за те, що зроблено за цей період, можна сказати, поки нічого, крім розмови. Пенсіями. Да, дай Бог, що виплачують пенсії. Тут треба питання, раніше не виплачували. Ну, смисл не в цьому. Яка пенсія, це раз. А друге питання, це пенсія бюджетна. Ми ж заробляємо пенсії. Пенсію заробляє чоловік, працюючий. Спочатку заробляє для тих, що які вже на пенсії. Потом він уходить, молодежь приходить, зарабатывает для него пенсию. А нас молодежи нету. Нас работающих сегодня 1,5 миллиона. А пенсионеров, если не ошибаюсь, больше 10 миллионов. Вот как он может заработать? Поэтому берут с бюджета, из других сфер, с кредитов и выдают. Ясно, что если не выдать пенсионеру, так вообще на что быть способны. А то, что заниматься экономикой надо, промысловостью, сельским хозяйством, как я сказал, заниматься. Условия податки надо изменить, не увеличивать податки. А то податки вот увеличим на руду, на это, может и надо. Я не возражаю по всемирным нормам. Там посчитать надо. Надо и это делать. Но ни в коем случае не на землю увеличить податок. И на малый и средний бизнес, что мы рубим. А то у нас система податківців называют план по податкам. Эта организация не собирает податки, а управлять малим бізнесом, помагати. Ну, звісно, брати податки. У них план доводять. І він має виконати план. Тоді він хороший податківець. Я створював ту податкову систему ще в цих 90-х годах. А там серйозні економісти сиділи. І задача у них стояла на оперативці, щоб він помог їм, розказав інструкцію, прочитав, закони розказав, щоб не нарушали. І підказував, а не збирав податки. Це до останніх податків. Вони прийдуть самі, якщо в чоловіка буде гроші, і ховати він не буде.